20-та година. Команди «Фактів» і «Вікон» підбивають підсумок п'ятниці. Я Тетяна Висоцька, вітаю вас. Починаємо з термінової і гарної новини. Наші Збройні Сили повністю звільнили Куп'янськ на Харківщині. Командир підрозділу «Кракен» Сергій Величко на псевдочилі повідомив, захисники України форсували річку Оскіл та повністю звільнили місто. Цитата. Підрозділ «Кракен» успішно форсував річку Оскіл, що дозволило вибити ворога з лівобережної частини міста, написав він у своєму телеграм-каналі. Та додав відео, на якому продемонстрував результат якісної роботи наших захисників – багато знищеної російської піхоти. Ми в Куп'янську. 92-я освободила одну сторону. Ми освободили вторую сторону за осколом «Кракен». От утренній Ехав, на батареї не доїхав. Все буде Україна. На окупованих територіях сьогодні рясний врожай бавовни. Вибухи лунали одразу у кількох містах, які поки що контролюють росіяни. В Луганську гаряче було у будівлі так званої місцевої прокуратури. За даними пропагандистів, у приміщенні загинув так званий генеральний прокурор квазі-республіки Сергій Горенко і його заступниця Катерина Стегленко. Вибух пролунав у кабінеті колаборанта. В офісі президента України переконані, їх прибрав місцевий криміналітет або ж самі росіяни, які намагаються приховати свої воєнні злочини. Спекотно сьогодні і в Херсоні. Кілька вибухів пролунало в будівлі Херсонського апеляційного суду. Він практично поряд з будівлею обладміністрації, де нині таборяться окупанти. Російські пропагандисти вже заявили, мовляв, удар завдано ракетами «Хаймарс». А в Бердянську на концерт Кобзона відправилися заступник гауляйтера Олег Бойко з дружиною, яка відповідала за підготовку до так званого референдуму про приєднання до Росії. Також вибухнуло і в Мелітополі на аеродромі. У Збройних силах просять дотримуватися режиму тиші щодо подій, які відбуваються сьогодні на півдні. Щойно можна буде ділитися новинами, це обов'язково зроблять. Зокрема, керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони «Південь» Наталія Губенюк зазначила, успіх українських армійців доводить окупантів до коріння, або ж вони просто нарешті дослухалися до українського президента. Наші дії настільки нервують окупанта, що вони почали курити навіть в приміщеннях, в службових приміщеннях. Ну, а можливо, вони просто дослухались звернення президента на доступній їм мові і припинили курити там, де попало, почали там, де ще не попало. Сьогодні ж головні позитивні новини полягають в тому, що українська армія дуже ефективна в знищенні ворожої логістики, техніки та живої сили. Це підриває моральний дух противника. Росіяни почали шукати шляхи втечі або здачі в полон. Кожен такий випадок ретельно перевіряють. Ми усвідомлюємо, що це можуть бути і провокації, і якась дискредитація, і спроба якихось інформаційно-психологічних спецоперацій. Тому не кожна біла ганчірка, піднята з того окопу, для нас сигнал діяти абсолютно спокійно. Ми все усвідомлюємо, розуміємо і працюємо комплексно. Життя після окупації у трагічних відкриттях в Ізюмі. Розпочали ексгумацію тіл на масовому похованні. Правоохоронці розшукали стихійний цвинтар, де під час окупації закопували загиблих. Серед них є вбиті російськими снарядами, закатовані. Є родина з маленькою дитиною. На більшості дерев'яних хрестів немає табличок з іменами померлих. Людей закопували просто під номерами. Також знайдено братську могилу, де росіяни поховали вояків Збройних сил. Як вони померли, поки невідомо. В Мінреінтеграції вже заявили, число жертв РФ в Ізюмі може перевершити Бучу. Наша Тетяна Доцяк щойно повернулася з Ізюму і з нами на прямому зв'язку. Таню, вітаю. Що відомо, скільки людей було поховано в лісі? Чи дійсно серед загиблих є закатовані? І чи можуть бути ще подібні кладовища в Ізюмі?
Вітаю вас, Тетяно. Я й досі у шоці від побаченого на околиці Ізюму. Просто у лісі сотні хрестів, на яких написані цифри 256, 315. Так росіяни позначали жертв власних злочинів. За інформацією правоохоронців, на стихійному цвинтарі може бути поховано 445 мирних жителів. Також знайдено братську могилу, де поховано 17 військовослужбовців Збройних сил України. Як вони загинули, ще належить встановити експертам. Експерти тільки сьогодні приступили до ексгумації тіл, адже росіяни могли замінувати територію. Людей закопували без струн, просто у мішках. І перша жертва, яку дістала слідчо-прокурорська група, свідчить про страшні муки, які пережили ізюмчани під час російської окупації. На руках і ногах чоловіка сліди тортур. Імовірно, чоловіка душили. В першій могилі на шиї трупу мається мотузка. Тобто слідами насильницької смерті. Нам вже встановлені факти, коли вони загинули, були вбиті військовими Російської Федерації, в першу чергу, були вбиті під час артилерійських обстрілів Збройними силами Російської Федерації, або ракетних ударів, або авіаційних ударів. Правоохоронці не виключають, що в подальшому можуть бути знайдені ще стихійні цвинтарі. Ми ж провели в Ізюмі два дні. Трохи пізніше дивіться репортаж про те, як жителі Ізюму виживали під час жахливої окупації. Просто зараз великий матеріал про те, як проводиться ексгумація на масовому цвинтарі. Про зруйнований, спалений Ізюм, по якому росіяни скинули найбільшу кількість ракет з усіх українських міст, сьогодні знову говорять по всьому світі. Близько сотні журналістів з України та за кордону сьогодні на власні очі побачили красномовний приклад геноциду українців з боку Росії. На околиці Ізюму, просто у лісі, поховані сотні мирних жителів, які загинули під час окупації міста росіянами. 445 людей, яких вбила, заморила, закатувала російська армія. Тут у лісі правоохоронці виявили масове поховання людей. На деяких хрестах є таблички, по їхніх написах можна зрозуміти, кого саме тут поховали. Ось, приміром, тут ціла родина – мама, тато і їхня шестирічна донечка Олеся. Та більшість поховань просто під номерами. Їхні тіла ще доведеться ідентифікувати. На хрестах цифри 464, 469. Так росіяни позначали жертв власних злочинів. Експерти тільки сьогодні почали ексгумацію тіл. Спершу територію зачистили вибухотехніки. Те, що побачили слідчі, жахає. Людей закопували без струни, просто у мішках. Перша жертва, яку дістали експерти, говорить про страшні муки, які пережили ізюмці під час російської окупації. На руках і ногах чоловіка сліди тортур. Імовірно, чоловіка душили. На шиї міститься шнурок, і тобто що може свідчити про те, що був асфіксія або намагалася його задушити. Однак також міститься на кістях рук та ногах переломи, що може свідчити про катування. Є загиблі від вибухів снарядів, в тому числі діти. Тільки в результаті одного авіаудару по багатоповерхівці загинуло 47 людей. Підвал, де ховалися люди, став братською могилою. Та місцеві жителі впевнені, серед похованих у лісі є й ті, хто помер від холоду чи голоду. 29-річна Рита Ткаченко – мама трьох дітей. Найменшій Софійці було всього 3 місяці, коли російська армія прийшла в Ізюм з так званим освобожденням. Дитина більшу частину свого життя провела в підвалі. Софійку ще жодного разу не оглянув педіатр, вона не вакцинована, а вижила лише завдяки молоку матері. Рита згадує, як сама голодна намагалася врятувати старших дітей. Я так само теж нічого не їла. Піднімала, що просто потрібно її кормити. Просто глоток води за цілий день і все. І темнота. Виживали медом, українським медом. Ложка в день і все. Чайна ложка в день, вони сиділи, смоктали. І все. Чоловік Рити Микола розповідає, Ізюм був всипаний тілами загиблих. Їх окупанти вантажили на тачки і кудись вивозили. А тих, хто помирав вдома, ховали на подвір'ях будинків. Росіяни не дозволяли ховати на цвинтарі. Тільки ближче до літа могили наказали розкопати, а небіжчиків перепоховати. Здесь просто на мосту, під мостом, возле моста собирали трупи, вивозили. Ексгумацію проводить одночасно група криміналістів, слідчих, прокурорів. Працює 10 груп криміналістичних лабораторій. Ідентифікувати тіла намагатимуться якомога швидше, каже головний слідчий області. Дуже багато могил захоронено, де вказано
Неізвісний мужчина, неізвісна жінка. Тобто тіла не ідентифіковані. Поруч з масовим похованням цивільних братська могила військових Збройних сил України. 17 українських військових також поховані в мішках. Як вони загинули, встановлять експерти. В подальшому загиблих гідно поховають, запевнив голова облвійськадміністрації Олег Синігубов. Велика кількість відповідно дітей. Є тіла із зав'язаними руками позаду. Світ має визнати, що це дійсно факт геноциду нашого там українського народу. Кожен злочин буде розслідуваний. Російська Федерація відповість за кожен свій злочин, твердить голова Синігубов. На Путіна ж чекає трибунал як ватажка країни-терориста. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти СІТІВІ. Єдині новини. Світ має побачити, що зробила російська армія в Ізюмі, побачити масові поховання ні в чому невинних людей, жорстоко закатованих. Іноді людей вбивали цілими сім'ями, жорстоко катували, сліди звірств і терору повсюди. Тому Росію треба якнайшвидше визнати державою-спонсором тероризму. Про це заявив президент Зеленський. Щодо Ізюму. Сьогодні я хочу сказати одну річ. Сьогодні у нашому місті Ізюм, Харківської області, працюють всі наші служби, слідчі, прокурори, експерти. Сьогодні в Ізюмі більше сотні журналістів, українських, міжнародних. Сьогодні світ має побачити, що залишила по собі російська армія. Чергове масове поховання убитих людей, дітей і дорослих, цивільних і військових, закатованих, розстріляних, убитих обстрілами та поховані навіть цілі родини, мати, батько, донька. Понад 400 могил у лісі біля Ізюму. Ми ще не знаємо точно, скільки там тіл. Ексгумація тільки почалась. І сьогодні вже є докази чергових звірств, скоєних за російською окупацією. Тіло людини, яку задушили мотузкою, так з мотузкою на шиї і закопали. Тіла зі зламаними руками, з іншими слідами знущань. Братська могила з убитими військовими, 17 тіл, частина з них з явними слідами катування. Сьогодні світ має це побачити. Світ має знати, що Росія всюди на окупованій території залишає такі сліди звірств, сліди терору. Ви бачили Бучу, ви бачили Маріуполь, тепер Ізюм. Скільки ще це може продовжувати? Скільки ще таких місць мають створити російські терористи, перш ніж світ їх зупинить? Сьогодні я звертаюся до усіх, до Америки і Європи, до політиків, суспільств, до ООН і усіх міжнародних організацій, до лідерів держав і кожної звичайної людини, яка цінує життя. Сьогодні немає тільки одного – визнання правди, визнання Росії державою-спонсором тероризму. Росія вже стала найбільшим джерелом тероризму у світі, і жодна інша терористична сила не залишає по собі стільки смертей. Це треба визнати юридично, треба діяти. Якщо такого визнання Росії державою, спонсором тероризму не буде. Це буде зрадою усіх, хто був убитий російськими силами, хто був закатований, хто був похований в численних братських могилах по всій території, на яку зайшли російські солдати. Треба діяти, щоб Буча, Маріуполь, Ізюм більше не повторювались. Росія має бути визнана державою-спонсором тероризму, інакше її терор не зупинити. Слава Україні! Відкриття масового поховання в Ізюмі на Харківщині вже коментує весь світ. Це ще один красномовний воєнний злочин Росії, заявив президент Естонії Алар Каріс. Наголосив, Москва порушила всі принципи та угоди міжнародного права і несе відповідальність за виплати репарацій. А в естонському МЗС закликали Євросоюз якнайшвидше запровадити 8-й пакет санкцій проти Росії. Міністерство закордонних справ Австрії заявило, шоковане цим відкриттям масового поховання і закликало притягти винних до відповідальності. Тим часом ООН відправить групу експертів до Ізюму, аби встановити всі деталі трагедії. Ми працюємо з нашими колегами з моніторингової місії ООН з прав людини в Україні з метою організувати візит до Ізюма, щоб встановити усі деталі трагедії. Повідомлення про масові поховання шокують. Вкрай важливо встановити всі обставини загибелі людей, похованих у цих могилах.
Третій день поспіль Кривий Ріг під ворожими ударами. Росіяни скеровують ракети на об'єкти критичної транспортної інфраструктури. Сьогодні ворог знову поцілив по місту. Є серйозні руйнування гідротехнічних споруд. Рятувальники та аварійні служби третій день поспіль ліквідовують наслідки прильотів. Тим часом у Кривому Розі вже повністю відновили водопостачання. Нагадаю, через ракетну атаку 14 вересня частково затопило кілька районів Кривого Рогу. Найбільше постраждав приватний сектор і будинки біля річки Інгулець. Докладніше, Христина Венгаляускайте. По обіді росіяни знову атакували ракетами Кривий Ріг. Вже три дні ворог обстрілює рідне місто українського президента кинджалами та іскандерами. Путінські терористи б'ють по об'єктах критичної інфраструктури. Є значні руйнування гідротехнічних споруд, повідомили в обласній військовій адміністрації. Я 22-го проснувся, і вода у мене, от уже вода тут була. Я матраси спів туди, і вещі я витаскив, і на кришу. Вчора вода в річці Інгулець місцями піднялася до 2 метрів. Ось так нині виглядають подвір'я та будинок пана Івана. Люди живуть у приватному секторі центрального міського району біля річки. Після першої ворожої ракетної атаки по гідроспорудах будинок фактично опинився під водою. Цієї ночі родину на човнах евакуйовували рятувальники. Самостійно вибратися із приміщення було неможливо. Вода стояла вже от по уровень дверей. От таврія. Вона була от уже по цій зеркала в воді. Я в суеті в такої думаю, що робити. По факту все видно. Машина затоплена. Затоплена підлога, меблі та автівка. Пані Любов живе в Інгулецькому районі, який також підтопило. Жінці пощастило, наслідки не такі серйозні. У неї постраждала кухня, але вода досі в підвалі. Тут була вода, затопила підвали, літні кухні, затопила сараї. У деяких навіть дома затопила, там, які під самою річкою, то затопила, звісно, по полдома була води, так що там люди понесли ущерб конкретний. Аварійна бригада саме відкачує воду з її підвалу. Комунальники без зупинки працюють уже третю добу поспіль. Ще дуже попереду багато будинків. Немало вже було відкачено води. І, ну, коли людям допомагаєш, то сили дуже не витрачаються. Вже приблизно відкачали десь будинків 20-25 і ще попереду десь більше 50 будинків. Загалом у місті підтопило понад 100 будинків. Люди підраховують збитки. Тим часом влада запевняє, у Кривому Розі роблять все, аби запобігти техногенній катастрофі, бо саме цього домагаються рашисти. Водопостачання вже відновили. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факт СІТВ, єдині новини. Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області. Утримані захоплених територій, також на зриві активних дій сил оборони України на окремих напрямках. Обстрілює наші позиції вздовж лінії зіткнення, проводить перегрупування військ на окремих напрямках, веде повітряну розвідку. За даними Генштабу Збройних сил, за добу росіяни завдали 4 ракетні, 5 авіаударів та здійснили 12 обстрілів із систем реактивної артилерії по різних об'єктах. Детальніше про ситуацію в одному з найгарячіших регіонів Донеччини розповість нас спеціальний кореспондент Владислав Круглов. Пішли, може, в підвал просто? Будемо там. Ця зйомка видалася доволі складною. Наша знімальна група перебіжками намагалася зняти бодай якийсь матеріал з місця прильоту ракети по багатоповерхівці у Бахмуті. У той час, як рашисти гатили по місту з мінометів та важкої артилерії. Це прошита наскрізь 5-поверхівка у Бахмуті. Рашисти накривають місто з важкої артилерії, а також ракетами. Щоденно, не шкодуючи місцевих мешканців, тут під завалами можуть залишатися люди. І вже є інформація про одного загиблого. Тіло дістали з-під завалів напередодні ввечері. Також є втрати і серед рятувальників. Унаслідок повторного обстрілу конструкції будинку не витримали та впали на працівника ДСНС. Під завалами може бути ще 5 людей. Місцевим з будинку поруч розповідати про ту страшну ніч важко. Прокинулося те, що вікна задрожали, і взрив такий страшний. Слышиш, посипало щось. На балкон вискочило, вроді... Ціле моє стекло. Коли Міша, дай Бог йому здоров'я, стучить, ти жива? Я кажу, жива. У мене артрехна вискочила.
Після щоденних обстрілів, що рівняють місто з землею та забирають життя сусідів, місцеві не хочуть казати багато про війну. Тому розповідають нам про те, яким Бахмут був до 24 лютого. До війни, ребята, у нас було прекрасно. Город у нас цвітущий. У нас шикарна була алея роз. У нас от здесь всі ці самі дітські площадки. У нас от дітей завжди повно було. Ми дуже добре жили. Прекрасно жили. А зараз завдяки так званим освободителям з РФ місцеві кажуть, життя у місті стало справжнім виживанням. Ми всі одинокі. Виїжджати нам нікуди. Тому ми тут живемо. Вон у нас печечка, готуємо. А комунікації ніяких немає? Ніяких. Світу нет, води нет, газу нет, зв'язку нет, нічого нет. Здавалося б, в момент інтерв'ю обстріл наче припинився. Утім, ненадовго. Вторник, середа, четвер, п'ятниця, субота, воскресенье. Так під вибухом ми вже звикли сидіти? Так, привикли вже. Це вже не вибух. Это не выбух, ребята. Выбух вот когда ночью был. Когда это. В основном ночью бьют. И бьют так, что не знаешь, куда деться. Так что очень страшно. А это буфета. Мы уже к этому привыкли. Кількість обстрілів щохвилини лише збільшувалася, і над головами знову почали свистіти снаряди. Тому ми покидаємо місто, а люди йдуть в укриття. Під щоденним ворожим вогнем на Донеччині не тільки Бахмут, а й Торецьк. Напередодні вночі рашисти обстріляли місцеву лікарню, в якій на лікуванні знаходяться стаціонарні хворі. Внаслідок мінометного обстрілу поранення дістала працівниця, яка перебувала на нічному чергуванні. Ну, к сожалению, б'ють по мирним людям. Кожен день за всіх видів оружия, починаючи від артилерії, міни, артилерії, закінчується 300, котрим він дом знесло. В обласній адміністрації кажуть, обстрілами та вбивством місцевого населення рашисти мстять Україні, завдали контрнаступ на Харківщині та Донеччині. До того ж, росіяни не полишають надій досягти бодай якогось успіху. Вони несуть зараз втрати і поразки буквально по всіх фронтах. Ми контролювали кілька місяців тому 40-45% області, так і продовжуємо контролювати. Крім того, як я вже зазначала, є певні такі тактичні невеличкі успіхи. Тому все буде добре, все буде Україна. Обов'язково Донеччина завжди була, є і буде українською. Владислав Круглов, Євген Тур, Віталій Чумак. Факти ICTV. Єдині новини. Переломний момент – трансформаційні рішення для пов'язаних викликів під таким складним гаслом. У Нью-Йорку триває 77-ма сесія Генасамблеї ООН. Вона стартувала цього тижня. Загарбницька війна Росії проти України – головна тема засідань, адже вона стала найбільшим викликом безпеці за весь період існування Організації Об'єднаних Націй. Тобто – від завершення Другої світової війни. Рада безпеки, як головний орган ООН, відповідальний за мир і безпеку, продемонструвала свою безпорадність. Адже країна-агресорка є постійним членом і накладає вето на будь-які рішення припинити кровопролиття. Чи стане нинішня сесія справжнім каталізатором змін і чи покладе край безкарності Росії? Наталя Луценко більше. Чи здатна ООН здолати глобальний тероризм Росії? У Нью-Йорку розпочинається 77-ма Генасамблея Організації Об'єднаних Націй. І серед головних заявлених тем – це російське вторгнення в Україну. Українська ж делегація прибуде у Сполучені Штати Америки з основним меседжем. Це те, що війна Росії проти України стосується кожного. ООН має довести, чи здатна ухвалювати важливі рішення, чи це лише трибуна для виголошення промов. Це момент істини, який покаже, чи потрібна ця організація у 21 столітті. І справжнім викликом для ООН стала можливість доступу гуманітарної місії до українських полонених, яких росіяни утримують, катують та вбивають у фільтраційних таборах. Нині інституція веде перемовини з російським диктатором, аби міжнародну інспекцію допустили. Утім, Москва щоразу зриває домовленості і не допускає представників ООН ні до військовополонених, ні на місце масового вбивства українських вояків в Оленівці.
Місія зі встановлення фактів зможе виїхати в район атаки, жертвами якої стало так багато військовополонених. Вона зможе поїхати, якщо з російського боку не буде жодних перешкод. Ми готові це зробити. Тож треба визначитися, який шлях ми обираємо. З іншого боку, ми говорили про військовополонених загалом, згадували про Запоріжжя і обговорювали всі інші аспекти, актуальні сьогодні. До негайного припинення вогню в Україні закликав новий президент 77-ї Генасамблеї ООН Чаба Кюрьоші. Угорський дипломат відкрив щорічну сесію із закликом зупинити кровопролиття. Щоправда, не закликав до цього безпосередньо саму Росію. Конфлікт породжує гуманітарні потрясіння, яких не було з часів Другої світової війни, і випробовує на міцність наші інституції. Конфлікт в Україні став переломним моментом для всіх нас. Якщо ми не будемо пильними, метод під назвою «війна», попри те, що його зневажали та засуджували десятиліттями, можуть частіше використовувати як інструмент тиску у міжнародній політиці. Збереження зернової угоди та безпечний коридор у Чорному морі за посередництва Туреччини – теж топ-тема дискусій світових лідерів. Від початку дії угоди, в якій також задіяна ООН, з України експортовано 3,4 мільйона тонн агропродукції. Координатор зернової ініціативи зазначив, що Чорноморським коридором везуть лише українське збіжжя. Переконує, що жодного разу воно не було задекларовано як російське. Однак інших доказів не наводить. І запевняє, поки безпеці суден нічого не загрожує. Іноді складно забезпечити постійне пересування цих суден, але наразі серйозних проблем не траплялось. Це підвищує впевненість у безпеці судноплавства в Чорному морі, у тому, що кораблі можуть рухатися морем у різних напрямках. Ми сподіваємося, що зможемо задіяти ще більшу кількість суден та гарантувати їм систематичне інспектування. Однак у цієї стабільності інша сторона медалі. ООН тисне на Київ йти на компроміс з країною-окупантом, аби Росія вивозила через українські порти російські добрива, аміак проводом Тольятті-Одеса. І нібито це гарантуватиме стабільність зернової угоди. Офіційний Київ жодної ствердної відповіді не дав, бо знає, що кожну поступку Кремль використовує для нового шантажу. Тим часом Москва таки випросила у США кілька десятків віз, аби приїхати на Генасамблею ООН. Усе це в останній момент перед міжнародною сесією. Не здивований, що Росія так просилася на Генасамблею ООН. Вони використають цей шанс присутності, аби і надалі просувати свої наративи і заперечувати усі звірства, які вчинили під час війни в Україні. Але мої очікування глобальні, що все ж таки по завершенні Генасамблеї Росія буде ізольованою, виключеною з ООН через криваву війну проти українського народу. З Нью-Йорка Наталія Луценко, Факти, ICTV, єдині новини. Підтримку України на шляху до членства в Організації економічного співробітництва та розвитку, а також створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії обговорив керівник Офісу президента Андрій Єрмак з очільниками іноземних дипломатичних представництв. На зустрічі були присутні представники амбасад Сполучених Штатів, Франції, Канади, Італії, Німеччини, Великої Британії, представництво ЄС в Україні та багатьох інших держав. Андрій Єрмак розповів про успіхи наших воїнів на фронті та подякував партнерам за допомогу. І наголосив, попри війну, Україна не припиняє рухатися шляхом реформ, і на це принципово налаштований президент Зеленський. На Банковій закликали дипломатів посприяти підтримці їхніми державами рішень щодо прийняття заявок Києва на вступ до Організації економічного співробітництва та розвитку та до робочої групи з питань боротьби із хабарництвом. Розгляд першої запланований вже наприкінці цього місяця, другої – всередині жовтня. Учасники зустрічі пообіцяли підтримку України за різними напрямками. Післявоєнна Україна має стати надзвичайно привабливою для інвестицій. І для цього кожен інвестор має бути впевнений, що його законні права і інтереси вони будуть захищені. Тому ми продовжуємо, як я вже сказав, йти шляхом реформ. Ми продовжуємо працювати над посиленням антикорупційних інститутів, над реформою системи правосуддя, зміцнення всіх правоохоронних органів. Майстер спорту міжнародного класу, він за життя став чемпіоном і героєм.
мріяв після перемоги над окупантами навчати дітей бойовим мистецтвам. З 7 років присвятив себе бойовому самбо та дзюдо. Чемпіон Європи з універсального бою. Вадим Зеленюк – майор окремого загону спеціального призначення «Омега» Нацгвардії України. Загинув у серпні на Донецькому напрямку, але встиг знищити 2 ворожі БМП з екіпажем та один із перших кинувся на зустріч противнику. Побратими Вадима Зеленюка певні, за свою мужність і самовідданість герой заслуговує найвищої нагороди і подали його посмертно на орден «Золота зірка». Там почався жорсткий артобстріл. Тобто максимально почали покривати цю всю площу, тому що вони зрозуміли, що там сидить щось, що палить нашу техніку і вбиває всіх русських орків. Я вам так скажу, вийти в той момент, шукати третю БМП, це треба мати сталевий дух. Це спогади про Вадима Зеленюка, його бойового товариша. Нижчий на зріст, але вищий і сильніший за силою духу. Вадим перетворював на мотлох танки та БТР окупантів, які потім стали експонатами на Хрещатику на День Незалежності. І водночас завжди піклувався про своїх побратимів. Починається просто ливень. Дождівників немає. Я в футболці взагалі, куди? У мене вже прямо це, знаєте, починається цей припадок, я не можу себе контролювати. Ну все, у мене вже труси. Зеля це бачить, коротше, каже, зараз, секундочку. Кудись побіжав під бушлатник. Він мені дає, я її вдіваю, мені стає одразу тепло, але він мені віддав її. Сам будучи в футболці, сам будучи в тонкій курточці. Вадим Зеленюк, 34-річний майор окремого загону спецпризначення Нацгвардії, ще змалку вирізнявся наполегливістю і обрав один із найважчих видів спорту – бойове самбо і дзюдо. У рідному Красилові не пропускав жодного заняття. Тренер пригадує, одразу відчув – цей хлопець – справжній боєць. Де він себе міг проявити і де йому подобалось. Відрізнявся зразу від всіх. В нього такі якості зразу було видно, проявлялися. Як воля, така спортивна воля. Він міг добиватися перемоги в поєдинку. Це було дуже видно наяву. Вольовий хлопець, без перебільшення. Понад 500 медалей, нагороди та кубки і безліч фотографій. Це тепер згадка про героїчного сина. Батьки зі смертю не змирились і не можуть її прийняти. Хоча знають, їхній сильний Вадим цього б не зрозумів. Бо змалечку був самостійним, відповідальним і дуже добрим. Насамперед це було в нього дзюдо. Сам ходив щоденно, ходив, долав всякі труднощі, це зовсім ще маленька дитинка. Самостійно обрав і професію, закінчив Академію внутрішніх справ. Після Майдану офіцер внутрішніх військ з 14-го року на Сході захищав кордони України. В родині знали, з початку повномасштабної війни їхній Вадим точно буде в найгарячіших точках. Я знала, що він міг не їсти, не пити, що міг воду попити просто з якоїсь калюшки. Він допомагав людям виїжджати із Сєвєродонецька, і тут, з Ірпіня, з Бучі. Як він це все встигав, ніхто не міг зрозуміти. Але він завжди казав: мама, в нас хлопці, в нас, ну, ми сильні, ми все буде, буде перемога. І завжди обіцяв, що мама, скоро буде перемога. Своєю мужністю Вадим точно наблизив перемогу, але не дочекався її. У серпні загинув як герой у бою з російськими окупантами. Але до смертельного поранення встиг знищити 2 ворожі БМП разом з екіпажами. Тож рідні і побратими Вадима впевнені, хоч і посмертно, він точно заслуговує на найвищу нагороду України – орден «Золота зірка». Людмила Цимбалюк, Тетяна Наконечна, Анатолій Дмитрів, Віктор Зеленков, Факти СІТІВІ, Єдині новини. Мільйон гривень на ось таких пташок для українських захисників. Продюсерка проєктів «Гражданська оборона» та «Антизомбі» Оксана Дихніч і журналіст СІТІВІ Володимир Рунець розпочали великий збір на флот мавіків. Дрони стали очима наших бійців завдяки безпілотникам. Вони проводять розвідку по всій лінії фронту, виявляють ворожу техніку, живу силу і точно цілять у них. Сотні наших хлопців вміло стежать за діями ворога з неба, але аби вигнати окупанта з української землі, потрібні ще такі пташки. До створення народного флоту може долучитися кожен охочий. Більше – Олег Корнієнко. Ось він, маленький метелик. Бачиш? Крильця його там лежать. Ну, на перший погляд, це іграшки.
Цей крихітний квадрокоптер важко назвати зброєю. Творці його сконструювали, щоб знімати весілля чи дні народження. Та в Україні у таких мавіків зовсім інше призначення. Нині без таких безпілотників годі й уявити війну. На українському фронті вони вже стали справжніми очима наших оборонців. А найголовніше, завдяки таким пташкам врятовано сотні життів захисників. Ці дрони здатні підняти в повітря невеличку гранату і знищити противника в його траншеях, в його окопах. Це швидко і це також не наражає на небезпеку військовослужбовців. Можна проводити також щоденну розвідку і дивитися, що робить ворог. Про ефективність таких пташок Володимир знає не щуток. 8 років він працював на фронті військовим кореспондентом і не раз був свідком, як завдяки такій техніці українське військо добряче насипало окупантам. Ці маленькі дрони виявляють техніку, живу силу ворога і коригують вогонь. Нині Володимир тримає варту не лише на інформаційному фронті, а й на волонтерському. Регулярно доправляє таких пташок на лінію зіткнення. Півмісяці тому буквально от такі мавіки від вас я передавав на Донецький фронт. Наскільки вони вже принесли результати? Ми бачили відео від десантників, там, де вони використовуються безпосередньо на полі бою. Ми бачили, як звільняються території, як зачищаються позиції російські. Туди, і це роблять не люди, а маленька пластикова штучка. Лише за останній місяць разом із продюсеркою спецпроєктів ICTV «Гражданська оборона» та антизомбі Оксаною Дигніч вони відправили на передову 8 таких безпілотників. Вартість кожної пташки – 2000 євро. Але це волонтерів не спиняє. Вони мають ще амбітнішу мету – зібрати 1 мільйон гривень і закупити цілий флот таких мавіків. Ну, ми за тиждень зібрали чверть необхідної суми від цього мільйона. Тому я думаю, що якщо люди долучаться активніше, і навіть не треба, щоб йшлося про великі суми, а просто про кількість людей, це, по-перше, покаже, що ми можемо, бо ми єдині, і ми не хочемо в своєму домі чужинців, ми хочемо тут жити самі. Закуплені безпілотники доправлять бійцям 72-ї окремої механізованої бригади чорних запорожців на Донбас. Саме ці вояки свого часу боронили Київ і не допустили, аби російська навала окупувала столицю. Цей легендарний кадр під Броварами у березні теж був знятий схожим мавіком. Саме за допомогою такого безпілотника тоді вдалося зупинити цілу колону ворожих танків. Після боїв за Київ 72-у бригаду перекинули у гарячі точки Донбасу. Там, жертвуючи власним життям, чорні запорожці героїчно стримують навалу російських військ. Тож волонтери телевізійники переконані, зібравши на цілий флот, ми не лише прискоримо перемогу, але й насамперед врятуємо життя наших героїв. Олег Корнієнко, Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини. Їхня робота була небезпечною ще до повномасштабного вторгнення, а нині і поготів. З 2014 року наш східний сусід зробив усе, аби перетворити Україну на нашпиговану мінами країну. І, на жаль, продовжує це робити. Тож наші рятівники змушені щодня ризикувати власним життям задля збереження інших життів. Уже завтра вони відзначатимуть своє професійне свято. А напередодні наш Костянтин Мельников провів день із саперами. Загальна команда. Приготуватись. Готов. Вогонь. Ось так закінчився робочий день, який ми провели разом з рятувальниками Донеччини. А почалось усе із дзвінка з села Перебудова. Там ворожий снаряд парашутом приземлився просто у поле. За кількасот метрів від житлових будинків. Шляпа. Вибухівка. Не втрачаючи ані хвилини, група піротехніків одразу виїжджає. На місці повна екіпіровка, короткий інструктаж та один із саперів вирушає оглянути місце прильоту. Під час проведення розвідки виявлено предмет схожий на бойову частину реактивної системи залпового вогню «Смерч». Калібр приблизно 300 мм. Так, людям сильно пощастило. У зв'язку з цим, що дана бойова частина знаходиться в районі
150-200 метрів до населеного пункту. Зваживши усі ризики, вирішили діставати вибухонебезпечний предмет власноруч. За допомогою лопати рятувальники відкопують бойову частину снаряду, вантажать на ноші та несуть до свого бойового козака. Саме такими бойовими елементами росіяни найбільше, так би мовити, засівають українські поля. За допомогою цих систем обстрілюють і населені пункти. Дуже часто зустрічаються це касетні елементи 9Н210, це касетні елементи РСЗВ «Ураган», також бойові частини реактивних систем «Ураган», «Смерч». Зустрічаються також зараз протипіхотні міни ПФМ-1С, які застосовують, хоча їх застосування заборонено Женевськими конвенціями. Упродовж дня одна піротехнічна група може вилучити з десяток таких небезпечних подарунків від росіян, обстежити кілька гектарів території. З початку повномасштабної війни наші сапери вже виявили та знешкодили понад 7 тисяч вибухонебезпечних предметів. Наш підрозділ також готується знищити свою знахідку. На даний момент ми виготовляємо подовжений заряд для проведення знищення виявленого вибухонебезпечного предмету. Сам снаряд обережно спускають у вирву кілька метрів завглибшки. Ще з півгодини приготувань І Донеччина стала на один рашистський подарунок безпечнішою. Утім, росіяни не припиняють обстрілювати не лише цей регіон. ООН вже називає Україну однією з найбільш замінованих країн світу. Війни закінчуються, а от міни залишаються. В Україні досі де-не-де знаходять снаряди часів Другої світової війни. Скільки ж доведеться працювати, щоб знешкодити наші землі після перемоги над російською навалою, можна лише припускати. Власне, до повномасштабного вторгнення роботи ще прогнозувалися після Другої світової на років 50-100. А зараз ця цифра могла збільшитись в рази. Дуже багато буде роботи. Утім, обсяг робіт піротехніків не лякає. Головне, аби ворога вигнати з нашої землі. Щоб працювати більше не доводилось під обстрілами. Адже часто під вогонь рашистів потрапляють і екіпажі українських рятувальників. Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV. Єдині новини. Регулярно під обстрілами прикордонні села Сумщини та Чернігівщини, подекуди до межі з Росією та Білорусі, там кількасот метрів. Їхніми вулицями йшли у перший місяць війни російські танки. З перших годин війни їхні будинки почали обстрілювати. Для них це був шок ще й тому, що цілились із російських сіл, де жили більшість їхніх родичів. Продовж кількох років Ольга Читайло відвідувала ці села і спостерігала, як змінювалися там настрої. Тепер вона проїхалася цим маршрутом знову. Останні кілька кілометрів до Сентівки на Чернігівщині військові нас просять проїхати якомога швидше. Дорога небезпечна, росіяни бачать, хто їде. Коли знімальна група буде у центрі села, ворожий дрон поруч з нашим авто скине вибухівку. Внаслідок вибите вікно і пробиті двері. Та також, щоб... Ох, кожен бах, бах, а я не можу. У самому селі звуки вибухів – звична справа, коли росіяни вчергове починають стріляти. Тамара саме розповідає про попередній приліт. І криша там знесла побіла, і хату побіла. Як ти помолітла. Сеньківка – село унікальне, на межі одразу трьох держав – України, Росії та Білорусі. На пункті пропуску поруч навіть встановили знак «Три сестри». Кафе «Три сестри», прикрашене трьома прапорами, приймало відвідувачів, аж поки через кордон не пішли ворожі танки. А місцеві вірили, що по обидва боки друзі і себе з ними порівнювали. Саме ніщі село за нас. Ці кадри ми знімали рік тому. Тут і Тамара, вона теж у війну не вірила. У Росії її найближчі родичі. Я сама родом з Росії, з Брянщини. Ви вже відчуваєте себе українкою? Звісно. Тепер ті ж слова жінка промовляє зі сльозами. Я сама родом з Росії, але я тільки вже прожила 38 років, ті роки, як там говориться. Ви вже себе українкою відчуваєте? Звісно. Родина там, у Росії, каже, її болю не зрозуміла. Сестра не дзвонить з Росії. У Подмосков'ї живе, вона не вірить, що так твориться. За нашою розмовою звіддаля спостерігає Анатолій. Ми з ним зустрічалися двічі. Ось він у 2014-му розповідає про гостинних росіян та білорусів. Тут приїжджають, так, люди гостеприємні. І якщо заблудіюсь, так і накормлять, і напоїть, і додому привезуть. Майже тими ж словами він говорив і рік тому. Зараз про війну говорить неохоче. Не знаю нічого, політики самі розберуться. Від ворожих атак він теж постраждав. Але його рідня у Росії у це теж не повірила. По початку війни
Жінка сестри дзвонить, вона каже, не може бути такого. А що? Ви кажете, що може? Ну як, у нас вулицю раз збило, все чисто. Вони не вірили. Війна тут вдарила по більшості хат, а ще по переконаннях, каже ще один житель Синківки Володимир. Це нічого, ніяких відношень немає. Все. Да. Все закрито. Майже слово в слово те ж саме ми чуємо за кількасот кілометрів. Від мешканки прикордонного села Грабовське. Це Сумщина. Там моя батьківська хата, і тоді мені так стало боляче, що те, що повинно бути матір'ю, стало мачухою. Надія Скоропад теж народилася у Росії, але прожила у Грабовському усе життя. Такі зв'язки тут у багатьох, і це ілюструють стенди у місцевому музеї Павла Грабовського. Бабуся з Росії, оце з Росії, оце всі сидять бабуся з Росії. Тож окупанти були певні, що їх зустрінуть з хлібом сіллю. І вони, власть як поміняється, все буде нормально. На співпрацю з росіянами тут не пішли і з першого дня відчули, що таке гради. Ось фермерське господарство після обстрілів. Все в осколках. Місяць жили в оточенні, спостерігаючи за рухом ворожої техніки. Туди вони їхали дуже красиві, назад вже їх тягнули побитими один одного. Я заплакала тоді, коли приїхали наші хлопці. В одну із точок нашого маршруту ми так і не змогли доїхати. Під постійними обстрілами село Рижівка, теж на Сумщині. А ще рік тому місцеві вимагали тут відновити піший пункт пропуску. Всупереч війні наші співрозмовники відмовилися покинути дім. Володимир із Свінківки косить сіно майже на кордоні. Директорка музею із Грабовського радіє, що вдалося зберегти спадщину поета, який тут народився, а фермер, якому ворог побив техніку, відновив комбайн і ним молотить. А чого бояться? Як попаде, так попаде. Це ж ваша життя. Ольга Чатайло та Максиміліан Ільченко, Факти, ICTV, єдині новини. Без електрики, води та газу уже сьомий місяць мешканці дачної частини села Мощун. Воно зазнало чи не найбільших руйнувань на Київщині. І якщо в офіційній частині населеного пункту роботи тривають, то дачники мають надії хіба що на грубки. Електрифікація дачної частини може коштувати області у 30 мільйонів гривень. Та щоб їх виділити, потрібна ще й складна бюрократична тяганина. То щойно настануть холоди, жити у своїх будівлях люди не зможуть. Хоча для багатьох саме дачі були єдиним помешканням. Історії виживання слухала Ольга Чайко. Електричество у нас пропало 25 февраля. Где-то часов 10-11 утра, і по сьогоднішній день у нас його нет. Пані Олеся веде нас на невеличку екскурсію своєю вулицею. Тут скрізь обірвані дроти, а трохи далі на полі й досі рештки російського танка. Це вже навіть не село Мощун, а дачі за ним. До Гостомельського аеропорту тут менше 5 кілометрів. Можемо лише уявити, які запеклі бої тут точилися, тож від хат майже нічого не лишилось. Будинок пані Олесі друзі колись називали музеєм. У підлозі плавали рибки, у майстерні жінка виготовляла ляльок, нині від них самі фотографії. Ось все, що сталося от з цього дому. Ось тут хол був, тут був огромніший диван був. І наша кімната теж нічого не залишилося від неї. Був музей. І всі зараз питають, що з вашим музеєм? Говорю, ні, музей закінчився. Вона з Луганщини, там в окупації лишилися старенькі батьки, а єдине житло на Київщині знищили росіяни. Так вийшло, що ми потеряли там жилье, сюди приїхали, построили, хотіли жити, і тут у нас нічого не залишилося. Що далі діяти? Як? Світа нет. Без світа невозможно взагалі нічого. Не то, що жити, навіть щось як-то відновлювати. Волонтери дали родині модульний будинок, та як опалювати його без електрики не зрозуміло, тож доводиться орендувати квартиру у Києві. Вона не маленька. Це як стемніло, то ви спати. 8 годин вже в хаті. Отак при свічках понад півроку живе й пані Ніна. Газ завдяки волонтерам має, є грубка, а от зарядити телефон уже проблема. Доводиться бути винахідливою. Сусіди їдуть на Київ і заражають отою коробочкою. Я собі цілий тиждень маю її заражати. Да. А то зразу не були. На посту були солдати. Я 10 яєць візьму, бо кури неслися. Я візьму, звару їм і несу. Хлопці, зарадіть телефон. Давайте. Дала яйця, пороздавала їм по одному. Все, заплатила. В області нам пояснили, мешканці зіткнулися із юридичним казусом, який загострився саме через війну. Адже, по суті, Мощун складається із двох частин – меншої села і удвічі більшої дачної.
Якщо у село електрику провели, то на дачі за законом виділяти гроші з бюджетного резервного фонду не можна, а ціна питання – за 30 мільйонів гривень. Об'єднати дві частини мала би Гостомельська селищна рада, та голову Юрія Прилипка убили окупанти. А обрати нового за воєнного стану неможливо, тож доведеться усе робити через Кабмін. Ми не розводимо руками, навпаки, шукаємо шляхи вирішення. Зараз спілкуємося з Кабінетом міністрів. Приєднуємо ці дачні кооперативи до села Мощун, але для цього необхідно пройти нормативну процедуру. Процес не швидкий, тож лінії електропередач і дві трансформаторні підстанції тут можуть з'явитися не раніше, ніж за місяць. Поки ж єдина надія на допомогу волонтерів, бо поки немає електрики, тут не запрацюють ні холодильники, ні туалети, ні навіть магазини. Та головне, не буде опалення. Люди будуть замерзати, причому це біля Києва. Це ми не беремо, що тут бойові дії. Коли йдуть бойові дії, є тільки одна штука. Виїжджайте, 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 бо ви загинете. Тут немає загрози життю, але життя тут немає. Як і у Другу світову, найбільш ходова допомога нині пічки буржуйки, каже Руслан, який з квітня рятує тутешніх жителів. Зараз ви тут доробите. Хату Ігор за 4 місяці відбудував, хоч російський непотріб лежить тут і досі. Це ж не сиділи на тому горищі. Берці полишали, наші кросівки позабирали, берці такі полопані. Буржуйками хлопці сподіваються тримати температуру у кімнаті бодай до 20 градусів. Цю зиму хоча б перезимувати. Ви ж бачите, що світла немає, то хоча б цим можна спасатися. А це поставлю, де їсти готові, поки временно. А там вже буде видно. Та більшість руїн нині порожні, тому що жити у таких реаліях небагато хто наважиться. Із Київської області Ольга Чайкота, Віктор Зеленко. Факти. ICTV. Єдині новини. На цьому все, що ми хотіли вам розповісти на цю мить перемоги нам. Тримаємо стрій і до зустрічі.